Вітаю всіх. Так вже цього року склалося, що зима раніше настала. От ще ніби й осінь на календарі, згідно з календарем, але так якби комусь показати це відео та не вказувати дату, коли було зроблено, то подумав би, що це зимою я знімав. Але ні. Ще листопад, місяць на дворі, ще півмісяця до 1 грудня, а в нас ось так. Сніг, мороз. О, але красиво, правда ж? Глядайся. О, як дерева снігом пересипало. На таких ранніх зим вже багато років не було, щоб в середині листопада. Цього року ось як. Як там співається в одній пісні? Ось снігу, снігу білого накидала зима. Ну, щось типу того зараз у нас. Ось так воно у нас.